Сьогодні у Чорному морі стартують великі навчання НАТО «Посейдон-19». У маневрах візьме участь понад 1000 військових. Також залучать 16 кораблів, гелікоптери і винищувачі. Мета вишколу – зміцнити взаємодію між підрозділами, а також перевірити міць ВМС Румунії, які незабаром мають перейти під командування НАТО. В Альянсі наголосили, посилення присутності в Чорноморському басейні – важливий захід безпеки на тлі агресивних дій Росії. –